Дякую тобі, мамо. Мій покійний чоловік був алкоголіком, через що часто виникали сварки та бійки. Син же, дивлячись на всі ті суперечки, намагався наслідувати батька. Припинив ходити до школи, а якщо й ходив, то користі з того було мало. Врешті ми з чоловіком розлучились, проте він продовжував жити з нами в квартирі, приводив додому коханок, друзів-алкоголіків. Та незабаром померла його мати. Він поїхав у село і там залишився. Син у молодших класах хоч щось робив, а вже з 5 класу мені з ним було справжнє пекло. У 5-6 класах він часто прогулював уроки. На моє щастя, у мене було чимало знайомих у міськвиконкомі, тож я звернулася до управління у справах неповнолітніх, і мені допомогли відправити сина до школи-інтернату. За кілька днів я оформила всі необхідні документи і відвезла його за 130 кілометрів від міста. Я писала синові листи, на які він мені завжди відповідав. Писав він і своїм двоюрідним сестрам. Його листи рідко можна було читати без сліз. В одному з них він написав мені: «Пробач мені, матусю, що так часто тебе кривдив. Ти в мене єдина». У відповідь я поставила йому запитання: «Хто тобі диктує такі слова?». А в наступному листі прочитала: «Біда всього доброго навчить». У 9 класі син не на жарт узявся за навчання, обіцяв, що не отримуватиме трійок і закінчить 10 та 11 клас. Та свого слова не дотримав. Наприкінці 9 класу він мені заявив: «Можеш різати мене на шматки, але я туди більше не повернуся». Там у класі, де був інтернат, серед школярів панувала ядівщина. На місцевих дітей били ті, хто навчався в загальноосвітній школі. Я тоді не надто наполягала на тому, щоб він продовжив навчання ще 2 роки. Після школи син вступив до вищого професійного училища на столяра, склав тести, а після всього ще й пройшов співбесіду і його зарахували, але з умовою, що з його боку не буде жодних порушень дисципліни і буде хороша успішність у навчанні. Після 1-го курсу навчання за ліковій книжці мого сина не було жодної трійки. Тоді я його запитала: «Як же так? У школі були одні оцінки, а тут зовсім інші». На що син відповів: «Якби я хотів, то міг би вчитися не на 5, а на 6, тільки такої оцінки немає. Час за розум братися, про свій майбутній хліб думати». «Де ж твій розум раніше був?» – запитала я його. Він що хотів, те й відповідав, і ми вдвох сміялися. Та він не всі предмети міг скласти на відмінно, але навчався так, що стипендію отримував завжди. Коли я свого часу відвозила сина на навчання до інтернату, мене, як хотіли, поливали брудом деякі господині з нашого будинку. А тепер їхні сини, колишні друзі мого сина, поспивались, займаються крадіжками, не працюють. Кожна мені тепер скаржиться: «Твій працює, а мій?» А хто їм винний? Син працював столяром в одній приватній фірмі, яка виробляє дерев'яні сходи, перила, меблі. За кілька років він зробив у квартирі гарний ремонт. Ті, хто його знає, не вірили, що колишній малий хуліган здатний на таке. Він щось сам собі напланує, а потім робить. Хай каже, таке буде тільки в мене. Якось я запитала сина: «Ти не ображаєшся на мене, що я так вчинила з тобою тоді?» На що він мені відповів: «Ображався, плакав, а згодом зрозумів, а чим би я займався зараз і де б я був, якби ти мене свого часу не зупинила». Потім поміркував і зробив належні висновки. «Я дякую тобі, мамо, що ти вчинила зі мною так, а не інакше. Ти мала рацію. Пробач мені, матусю, що я тебе кривдив. Ти в мене єдина». Моєму синові зараз 34 роки. Він служить у ЗСУ мінометником, має дружину і 2 донечок. Хай Бог їх усіх береже.